14 випадків сказу серед тварин зареєстрували із початку року фахівці Держпродспоживслужби на Кіровоградщині. Смертельний вірус виявили у собак, котів та домашньої рогатої худоби. Носіями хвороби переважно є червоні лисиці. Нерідко інфіковані звірі полюють на тварин без хатченків. Аби у тих виробився імунітет, до збудника сказу ветеринари щорічно проводять вакцинацію. Днями профілактичні щеплення дістали підопічні міського ветеринарно-реабілітаційного центру для тварин БІМ у Кропивницькому. Наскільки ефективна вакцина та як перенесли процедуру тварини, дізнавався Володимир Іванченко. Ветеринарно-реабілітаційний центр БІМ налічує більше 300 собак та котів. Притулок розташований на околицях міста, в лісопосадці. Тут за обездоленими тваринами доглядають волонтери. Розповідають, хижі лисиці в цій місцевості – рідкість. Тим не менш, для профілактики котів і собак імунізують проти сказу щорічно. Це таке страшне захворювання, не дай Бог, ну, когось вкуси якась там дика тварина, ну, тобто це дуже потрібно і для людей, і для тварин. За допомогою до ветеринарів Держпродспоживслужби центр звернувся вперше. Раніше тварин волонтери щеплювали самі, вакцини купували під замовлення. На імунізацію в рік витрачали майже 200 тисяч гривень. Але зараз зоопритулок збанкрутів. Для обліку провакцинованих тварин тут завели спеціальний реєстр. Записуємо, в нас є журнал, в нас кожної тварини є своє ім'я, тому ми переписуємо усіх, кого вакцинуємо, кому даємо пігулки від паразитів, тобто це все переписується. Цю красуню за рудувату шерстку та хитрі оченята волонтери прозвали лисюнею. Хоча на хижачку своїм норвом вона геть не схожа. Навпаки, до людей дуже привітна і грайлива. Самотнього песика волонтери підібрали на вулиці. Відгодували та стерилізували. Тепер щеплять від сказу і тоді вже шукатимуть їй нового господаря. Лисюха, хороша дівчина. Зараз будемо вакцинуватися. Зі слів ветеринарів, тваринам вводять перевірений український препарат проти сказу. Вакцина безкоштовна, а сама процедура для котів і собак швидка та абсолютно безболісна. Зараз буде коль-коль, все. Комарик укусив, що? Все, молодець, молодець. Як вона додає імунітет на 2 роки? Вводиться підшкірно або внутрішньо м'язово. За 12 років... Те, що я працюю, я ні разу не бачив ніяких непобочних ефектів. Саме вакцинація дозволяє перервати ланцюжок передачі небезпечного вірусу між тваринами, констатують у Держпродспоживслужбі. До того ж, цей метод гуманніший, ніж відстріл диких звірів, які є потенційними носіями сказу. Взагалом, якщо порівнювати статистику з попередніми роками, можемо казати, що прослідковується зменшення кількості випадків сказу і завдяки цій вакцинації, яка проводиться постійно, і також завдяки пероральній вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Робити профілактичні щеплення тваринам від сказу фахівці рекомендують не рідше, ніж раз на рік. Обов'язкові вакцинації, відповідно до чинного законодавства, підлягають домашні коти і собаки. У разі відмови власникам тварин загрожує штраф. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».